Сьогодні Олександрію з робочим візитом відвідали губернатор Кіровоградщини Сергій Кузьменко та новопризначений директор Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Володимир Таборанський. Під час візиту очільник обласної державної адміністрації побував в Олександрійській гімназії-інтернаті, яка є філією обласного навчального комплексу. Губернатор оглянув ремонтні роботи, які тривають в гімназії, та зазначив, що обласна влада зараз велику увагу приділяє саме розвитку системи гімназій на Кіровоградщині. Адже гімназії дають можливість забезпечити гідною освітою сільських дітей. Ми добре знаємо, що у наших прекрасних селах народжуються дуже талановиті діти. І наше з вами завдання – дати їм можливість знайти себе в житті. Тому якраз система гімназій, яка є на Кіровоградщині, і в місті Кіровограді, і в місті Олександрії, вона дає таку можливість. Говорячи за Олександрійську гімназію, то ми крок за кроком її обов'язково приведемо до такого стану, в якому у нас знаходиться гімназія в Кіровограді, тому що це дуже важливий сегмент серед загального закладу. І ми в минулому році тут зробили кроки по тому, щоб закінчити ремонти. В цьому році Анатолій Єгорович також успішно завершує будівельні роботи. З обласного бюджету отримали 1 000 000 гривень. До 1 вересня всі роботи, які заплановані, будуть закінчені. Ми бачимо, що це можливо. Анатолій Коротков показав гостям, куди витрачаються кошти, виділені з обласного бюджету. А це і ремонтні роботи, які проводяться у спортивному залі, і сучасна їдальня, і зовнішнє утеплення стін. Олександрійська гімназія-інтернат знаходиться у гарній старовинній будівлі. І Анатолій Коротков, за його словами, мріє зробити гімназію унікальним навчальним закладом, як за зовнішнім виглядом, так і за рівнем освіти. Ми з вами знаходимося, от візьміть камеру, от такий зал. Раніше тут одразу збали. Знаєте, воспитувалися інтелігент. Это люди, самые отсюда выходили образованные. Поэтому мы хотим, чтобы наши, которые выпускники здесь заканчивали, они были такими. Мне когда-то кто-то сказал, зачем для них хореография? Хореография – это частичка воспитания как физического, так и духовного, так и эстетического. Поэтому наши дети и танцуют, и поют, и учатся, и будет теперь вот этот ремонтированный зал, будет заниматься спортом. Еще там, где у нас общежитие, я еще там хочу организовать и сделать летнюю спортивную площадку, чтобы там вечером они не просто где-то бегали, а спортивную площадку. Двор уже есть подготовленный. Я думаю, что на следующий год мы тоже это займем. Что не хватает? Не хватает, времени. И мне хочется это сделать, мне в перспективе развития до 2018, а мне хочется это все закончить в 2017 году с опережением на 2 года. Володимир Таборанський в Олександрійській гімназії-інтернаті побував вперше. Керівнику Департаменту освіти області навчальний заклад сподобався. Він зазначив, що у закладі вже зараз створені хороші умови для дітей, які приїжджають сюди навчатися із сільської місцевості – Олександрійського, Знам'янського, Світловодського та Добровеличківського районів. Ми з Анатолієм Єгоровичем спілкувалися, і він мені показував багато фото, як було до цього. Як було до цього? Буквально ось рік назад, буквально на початку ремонтних робіт, які заплановані цього року і будуть виконані своєчасно на 1 000 000 гривень, то різниця разюча на контракті між тими фото, які я бачив, і тими, що я побачив у закладі. На сьогодні вже зроблені овочесховище зроблено, харчоблок сучасний повністю. На сьогодні дах перекрито на частині приміщення. Спортивна зала сьогодні насамперед питання номер один. В минулому році було зроблено підлогу. В цьому році стіни, дах повністю, діти матимуть можливість займатися фізичною культурою, спортом в тих умовах, яких це потрібно, як це вимагають санітарні правила і норми. Тому враження позитивні, однозначно, будемо працювати далі, тому що це етапна робота, поетапна, це лише один із перших етапів цієї роботи. У нас заплановані роботи на наступний період, тут є ще над чим працювати багато, але заклад на сьогодні, крім того, що поліпшуються умови тут, для дітей, для педагогічних працівників. Сьогодні можна говорити про те, що заклад дає і високу якість освіти. Сьогодні це другий заклад по області у рейтингу, який зайняв з української мови зовнішнього оцінювання, ввійшов до 200 шкіл по Україні. Тобто якість освіти тут належна.
і будемо підтримувати і подальшому цей заклад. У найближчих планах навчальний заклад планує обладнати для своїх школярів, які займаються в Малій академії наук, спеціальний кабінет. У цьому кабінеті юні науковці обласного комплексу Анатолія Короткова у Кіровограді зможуть спілкуватися зі школярами Олександрійської гімназії у режимі онлайн.